розпочався. На українських окупованих територіях стартували псевдореферендуми стосовно приєднання наших земель до Росії. Триватимуть вони 5 днів. Що з того вийде, поки невідомо. А от навіщо це Кремлю і як реагують українці? Зараз дізнаємось думки народних експертів. Взагалі, думаю, що Путіну це необхідно для того, щоб загарбити більш територій. Я вважаю, що це незаконне вторгнення із 2014 року. І там буде видно, що до чого. У голову не влізе, то що він преступник, його треба судити, це точно. А референдуми, це ж Фількіна грамота, там вже все давно відомо. Когда сколько там 90% явка и 95% все за, куда он хочет. Я думаю, що ніякий референдум не потрібно проводити і ніякого смислу немає в цьому референдумі. Звісно, це Україна, Херсон це Україна і буде, є, був і буде. Це безглуздий референдум. Думаю, і Україна є Україна, цілісна, повинна бути і суверенна. Тут шукати логіку, я думаю, дуже важко. Діях агресора. Я думаю, це просто черговий, скажімо так, маневр для відволікання уваги і не більше того. І навіщо воно потрібно? Воно не потрібно. Воно нам треба, це скажіть, будь ласка. Воно нам абсолютно не треба, їхній референдум. Україна повинна бути Україною, а не їхньою якоюсь непонятно ким. Чому зараз все це відбувається? Теж в голову не приходить, зачем мені це робити. Вже любимо свою країну, ми хочемо, щоб ми були завжди кращими. Референдум, який проводиться на рівні країни, яка цього бажає, вона завжди досягне своєї мети. А ми українці. Наша мета – завжди бути вільними.